Уламки російської ракети впали на будинок у центрі Дніпра, пробили дахи і перекриття одного з поверхів. Бойова частина ракети влучила просто всередину квартири. Нами на прямому зв'язку наша Поліна Вегера. Поліно, вітаємо. Що тобі відомо? Чи є постраждалі, що зараз відбувається у будинку, чи евакуювали з нього мешканців? Так, колеги, постраждала 31-річна жінка. Це якраз власниця тієї квартири, через яку сьогодні вночі пролетіла російська ракета. У неї легкі травми, синці та забої. Її оглянули медики та вже відпустили додому. На камеру говорити вона відмовилась, тим дозволила зняти те, що зараз в її квартирі. Ви бачите наслідки на відео. Російська ракета впала просто на дах будинку, пробила його, зайшла трішки по діагоналі, пробила дві кімнати квартири на 4-му поверсі, потім пробила підлогу і потрапила у квартиру на 3-му поверсі. Там наразі нікого вдома немає, втім, як кажуть рятувальники, на будинок впала саме бойова частина ракети, вона могла здетонувати в будь-який момент, тому посеред ночі рятувальники евакуювали всіх жителів будинку, близько 40 людей, вивели їх за межі двору і винесли звідти цю бойову частину ракети. Ось що нам розповів місцевий житель. Сидів на дивані, підскочив разом з диваном і почав збиратися. Вийшов на вулицю, вже сусіди були на вулиці. Я кажу, що приїхали пожежні, всі служби приїхали. І тоді вже ж позвонив родині, щоб родина виходила з дому. Десь о 2-й ночі нам дозволили повернутися додому, тому що вони, так скажемо, винесли бойову частину. Бойову частину ракети рятувальники знешкодять у безпечному місці, більше постраждалих немає. Додам, що це 4-поверховий будинок у самому центрі Дніпра, наразі у ньому пошкоджений дах та перекриття квартир на 4-му і 3-му поверхах. Ремонтні роботи тут поки що не розпочали, втім на місці вже були комунальники, оглянули місце. І наразі це поки що вся інформація на цю годину, колеги. Дякуємо, Поліна Вегера з Дніпра. В один з будинків влучили уламки ракети.